Всім привіт, доброго ранку, дня або вечора. У нас почався день, ми ще не виспані ніяк, з Нікою спимо по півтори години, мабуть. І це, якщо щастя якесь буде, це якийсь сюрприз, якщо ми щось поспимо. Малину лежить з Нікою, Нікою соскою корми. Виспалась? 50-50? Так, середненько. Средненько. Ну, вообще не очень, но пускай будет. Ну, если ты средненько, то я не средненько. Я никак вообще не могу выспаться, короче. Тут его пеленальный столик, в общем, ребята. Мы погибаем, что я вам скажу, погибаем конкретно. Слава Богу, вся чистота, поки я сижу з малим, Ніка все прибирає, все вбирає, в общем, у нас тут все чистенько, реально все чисто, ніде нічого такого не замечено. Ось я зараз розігрію. А, бутилку треба. Ось бачите, як я в бокалі грію вже бутилку йому теплої води. Це молоко, Ніка зцежує те, що в неї є, молоко там з груді, так і даємо. Если же вообще взагалі нема, молока не хватает, то берем суміш. Сейчас. Я так беру коробку. Я понимаю. О, тепленький, класс. Сразу на себе капаю. Ой, блин. Діти — це діти, друзі, я вам говорю, да? Ніка, вирвані годи. Це ти життя, так. А бувало, що жаліла, що йо-моё, нахер я родила вообще? Перші два дні роддому. Да? Сказала, нафіг воно мені треба? Да. Перший день я вообще, я думаю, блин, жила себе. І горе не знала, як мені от этого роздало. Ну, це перші два дні. Ну так, це нормальна уява, так, це нормально. А у тебе? Та у мене ще не було, не було такого, ні. Ні, нормально, ні. Все, офігеть. Тяжело, звісно, тяжело, але, блін. Ти представляв по-другому. Ну, я ж розумію, що це все, всі проходили це. А як ти себе це представляв? Ну, я думав, коротше, що це, блін. Типа, дитина спить там, ну, як і людина. 20 часов. Ну, типа, да, вона просто спить, ти раз її розбудив, короче, покормив, блін, памперс поміняли, все. А тут, виходить, треба по 12 памперсів міняти. Там кожні 2 години кормити, не спати. Ну, блін, звісно, тяжеловато. Ну, мене одне успокаює, що всі це проходили. То чого ж, типа, і ми не пройдемо? Тю, та без проблем. Говорять, що перші такі... Хто-то говорить, що перші... Первые 3 месяца плохо. Кто-то говорит, что до года. Ну, типа, год. Угу. Что такое? Ля, мы свою дитину узнаем среди миллиона людей, да? Среди миллиона, миллиарда детей. И он еще так делает, так ля! Да, ля! Ля! Его по крику можем узнать. Ника правильно говорит. Его, говорит, его не узнать, это надо быть полным идиотом. Ну да. Сейчас все мамочки скажут, что каждая мама, каждый папа, узнает. Узнает. По крику. Да. Ну он у нас ля. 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 Посмотрим, как будет ля. И еще, друзья, еще хотел вам сказать. Писали по поводу того, що я якось колись, коли кормив дитину со шприца, тут стояв. Це була вимушена така дія, тому що нас так навчили в роддомі. В роддомі казали, просто як прикормочку, тільки со шприца, щоб він не привикав до смактування іменно своєї, блін, соски. Бутилочки. Ну, зараз, так як у мене мало молока, так, да, то ми тільки з бутилки. Тепер вже з бутилки. Тільки з бутилки кормимо. А тому це там було, я не знаю. Ми всього дня, ну не знаю скільки, дня два, мабуть, тільки отак со шприца я подавав і все. Більше не давав. Ладно, піду. А кому? Ага. Хочеш чаю? Я теж хочу. А що ж ти думав? Скільки їх видів, всі ще запаковані. А це мама, да, твоя перевезла чай?
Короче, мы живемо на те, що Нікіні родителі привозять. Боже, один пакетик остав. Типа, йди работай, да? 38 лет живет за счет девушки и ее родителей. Ну, потому что, що ж, у нас так виходить, нам батьки ніки не помогають. Бо у нас зараз з деньгами йде дуже хорошо, бо всі гроші пішли, ви знаєте, куди. Да. Так, а знаєш, що саме обідне, блін? Ось зараз якраз відповім вам. Саме обідне то, що я віддав деньги, блін, Наташі з Леркою, блін, а потім сам остався без грошей і ще у них позичав. Оце обідно, Ніка, реально, блін. Оставить гроші, забрати машину, піти ні з чим, блін, і прийти ще позичати, бо треба в машину було втувлажувати, блін, а я ще позичав гроші, позичав ще 2,550, як пам'ятаю, доларів, блін. Ну, так. Да. Своє віддав, ще позичав. Потім оці куча угроз, верні деньги, все, більше угроз нема, бо деньги віддав. Так що, так вже брати нічого? Вже просто, да, нема з мене ще брати. Це саме обідно, да, мені не важко признати, що у нас, ну як, не тяжело признати, скажу на русском, щоб поняли всі, не тяжело признати, що у нас зараз, ну, проблема реально з деньгами. Реально, потому що я віддав, ну, віддав, уходил і віддав все, щоб почати жити з чистого листа. У нас сейчас нету, да, у нас сейчас с деньгами большая проблема, не знаю. Сейчас будем там на детские, там будут приходить детские, не детские, короче. Будем яко жить. По поводу работы, иди работай, ребят. Ну тут тоді надо уже буде определяться. Либо идти на работу реально мне сейчас устраиваться, но сейчас тяжело в наш військовий час знайти работу. И если я сейчас буду, даже найду работу, буду десь робити, то вже YouTube канала не буде, щоб ви розуміли. Те, що ті, хто там пише, там декілька людей, що там іди роботи, що ж ти там сидиш. Це взагалі, да. Да, либо YouTube, либо робота. Це одне на одне, тут те ж саме. Тобто, бо якісь кошти, якісь дуже маленькі кошти ми за допомогою вас, то що ви перегляди, з переглядів відео, те, що ви дивитесь, ми получаємо якісь кошти, які там хватає там, нам купити чи хліба, чи що. Це дуже малі гроші. Я вам кажу дійсно, бо ви знаєте, що монетизація закрита на території Росії, а у нас була велика кількість на каналі з Росії, і тепер все. І тим паче я перейшов на українську мову. А коли я перейшов на українську мову, я вже свідомо знав, що у мене доход повністю весь потеряється. Але я це знав. Я знав, що так буде, це мій вибір, і я так зробив. Прийде время, я піду, звісно, робити. Канал YouTube вже не буду, я буду працювати, бо у нас мала дитина. Поки зараз є ще змога, я для вас знімаю. Ви дивитесь це відео, це та ж сама робота, якісь кошти, благодаря тільки вам. Йде на нашу сім'ю, на нашу дитину. Все. Я вам кажу так, як є. Я перейшов на українську мову, звісно, і ще всі, хто перейшов на українську. Деякі не переходять, бо бояться потеряти свої гроші і там паче. Комусь удобно говорити на російській, ну, мові. Я не знаю. Хтось не може просто розмовляти на українській мові. В общем, не в цьому сама проблема. В общем, щоб ви знали, щоб не критикували. Чому? Що ж у вас так денег нету? Уже пишуть, а вот там ваша та сім'я живе багато, у них все є, а у вас нічого нема. Ну нема, тому що я віддав все. Я поступив, я думаю, гідно, як людина, як чоловік. Мені нема що скривати, і в мене серце і душа чисто. Так що, а ми якось, да, Нікуся, ми якось прорвемось. Будемо якось, я не знаю, ну подивимося. Ну да, на уже. Джіпах. На джіпах уже ми не їздимо, бля. Ну хоч якось, но якось будемо крутитися. Зараз не головне це. Ні, ну звісно, гроші це, бо у нас мала дитина. Я теж привик дуже хорошо жити, на широку ногу, їсти, що хочу, пити, і корочка, да, там, бля, на маслечка, все остальное, пироги, торти, риба копченая, вялена. А зараз тільки маслечка. Ну нічого, я свідомо зробив свій вибір, бля. Зато я щаслива людина, у мене є дитина, у мене є люба дівчина, яку я безмежно люблю. І мені більш нічого не треба, чесно. Ну, мені цього чая хватить, блін.
попити, я не знаю з чим, навіть з такимись сахаром в пакетиках, ще якими з лікарні забрали. А, гаряче. Закривай глаза. Я чую, что там что-то происходит. Закривай. Закрыла? Ага, собака? Не, закрывай, закрывай. Я скажу, когда открыть. Я скажу. Открывать нельзя. Не гавкай. Не гавкай. Раз, два, три. Вау, это все мне? Ну, типа и мне. Не, ну и тебе, на. Таке тримай. Боже мой. Ну як тобі? Диви, глаза, носик і ротик. А. Ну, типа, щось вийшло, якщо б ще одна була, я би бровки зробив. А от це зверху що? Ну, зверху це бантик. Нормально? Ну, да. Зараз принесу ще щось. Не ножі. Пальці розтопирюю, ми не знаємо, як так можна розтопирювати великий палець. У кого-то діти таке роблять? Самое главное, четыре пальца живут одной жизнью, а большой другой. Да, да, якось у него вообще все по-другому. Лякая, пальцы так. Да, лякая, и волосы так выросли у него. Чуешь? Вообще пипец. Покажись. Нет. Ну ты такая красивая. Нет. Ты меня снимаешь тогда, когда я красива. Чего? Ты снимаешься тогда, когда я некрасива. Нет, ты всегда красива. Нет. Наш сын спит. Все тільки ручки видно. І губки. Нікуся, ну покажися. Нет. Ну чого? Нет. Ну будь ласка. Нет. А в Артура вже і сусіди з'явилися. Ну покажи. Нет, не буду. Ну Коль. Нет. Ну будь ласка. Ти поставив на красиву заставку сьогодні на відео. Вона класна. Вона уродлива. Вона офігенна. Сама уродлива заставка, яку ти міг поставити. О боже мой, ну чого ти так кажеш? Нет, не буду показывать. Ну, Котя, ну, все, пожалуйста, хватит. Ну, я тебя люблю до сих. Нет. Пожалуйста. Это не повод выставлять меня в некрасивом свете. Ну, котикчик, ну, это же мы ж завжди так выставляем. В некрасивом свете? Нет. Котя. Нет, не буду. Ну, Котя. Нет. Ну, пожалуйста. Ну, покажи свое красивое лицо. Не буду. Ну, Котя. Ну, Катюня. Ну, будь ласка. Катюня. Ну, пожалуйста, я тебя люблю. Можешь не тратить свое время, дорогая. Я тебя тоже сильно люблю. Ну, пожалуйста. Ну, котик. Ну, сади батарею на телефон. Ну, котик, я добьюсь, чего я хочу. Я все равно встану зараз. Нет, отстань. Я все равно. Ну, будь ласка. Нет. Ну, Котя. Нет, не буду. Ну, будь ласка. Нет. Ну, ладно, я ладно, выключаю. Нет, ты обманываешь. Ага, поквакай, поквакай. Ну, Котя. Нет. Ну, будь ласка. Нет. Это ты специально хочешь новую заставку, да? Не, я не буду эту заставку делать, я тебе отвечаю. Нет. Клянусь, эта заставка не будет. Чесно, нет, не кажу. Буду. Хватить вестись у тебе на поводу вже. Ні, я тобі серйозно кажу, що не буде ніякої заставки. Виставив сьогодні уродливу заставку. Взагалі, я там ужасна. Котя. Спеціально взяв і не міг поставити там, де я красива. Ти завжди красива, ти на будь-якій заставці красива. Поставив там, де я взагалі уродлива. Ну, пожалуйста, ну, Котя. Ні. Ну, будь ласка. Нет. Ну, Котя. Дай мені нормально маску ділають, щоб розслабитися. Ти мені не даєш розслабитися. Ну, я хочу подивитися, яка ти в маскі красива. Ти бачив вже. Не бачив, чесно. Ти зайшла, я не бачив. Потім достав телефон. Я чесно, я не бачив. Я не бачив, Котя. Нет. Даві, я розкажу твоєму сину, що ти така вредлива. Він такий же. Ну, Котя. Нет. Дивіться, никається і все. Катюня.
Котик. Дай мне расслабиться, я хочу полежать. Ну, ладно, хорошо, ладно, лежи, выключайся. Окей, все. Сын уже твоим просыпается. Поклянись, что ты выключил. Не, ну выключи. Ну и все, ты значит. Ладно, пропали. Я тебя выключу, а ты туди подивись. Я не поняла. Я тебе люблю більше життя. Ти моя сама крича. Я з тобою теж не буду розмовляти. Я не буду акту таку робити. Я тобі люблю. Ні, не треба взагалі. Я на тебе обиделась. Ти мені дуже некрасиво заставку поставив, я там дуже некрасиво. Мені не планувало до любові. І що? Це не повинно до неї діватися постійно. Ні. Ти моя сама гарна дівчинка. Дуже красива. Конечно. Я просто в шоці від твоєї. Да, розкажи. Ну, ты все... А я сейчас Соне буду писать, чтобы она объясняла мне про косметику, которую я не понимаю, что это такое. Она говорит, если тебе что-то непонятно, то ты пиши. И сказала, что уже собирает вторую посылку. Тебе другу? Да. Ого, ничего себе. Я так рада. Какая хорошая девочка. Ну да. Так приятно. И сейчас буду спрашивать, что вот это такое и все остальное. Давид спит. Уже пытается, пытается. Сейчас обратно проснется. Пипец. Надо было не ставить бутылку в холодильник. Если он проснется, то его докормить. И по комментам. Дуже дякую коментарям, які ви пишете всі в Інстаграмі. Мені просили не клянуться больше ребенком. Да? Все пишут, не клянитесь, пожалуйста. Вы говорите, то резонансное видео, которое вы выпустили, которое в тренды попало за Наташу. Не клянитесь больше ребенком. Больше не буду клянуться. Я вас послушал. Спасибо большое, что написали. И в действительности это нельзя так делать. Но я хотел вас просто максимально убедить в том, что я прав. Это единственный дорогой мне человечек маленький, которого всю жизнь хотел. И я уже был готов на то, чтобы вам доказать и показать, насколько я говорю правду. По поводу, що ще писали? Тебе писали якісь коментарі, щоб відповісти? В Інстаграмі. Ні? Ні, нічого такого не писали, просто поздравляли. Да, дуже, велика маса. Я вам скажу так, що більш тисячі коментів мені прийшло в Дірект. Більш тисячі. Всі не вспів ще раз дивитися, але дуже дякую. Відкриваю, читаю. Кому зможу, пишу спасибо или дякую. Либо на русском, либо на українському. Просто. Дуже, просто если, волна. Если честно, мне тяжело даже перечитать на то, что отвечать. Там так мало сообщений, что даже перечитать их невозможно. И самое классное, что ни одного галимого коммента. Я вообще вперше. Бачишь, я как только выпустил, короче, видео то про Наташу. Диви, как все изменилось. Все говорят, все, они переобулись. Хейтеры переобулись. Типа, все, они теперь на вашей стороне вам пишут. Неважно, хто обувся, переобувся чи переодягнувся. Вони знають собі сторону, да. Вони ізначально не слухали. Да, люди сторону. Просто не знали, ми на них не обіжаємося. Люди просто не знали сторону і вони вибрали ту сторону. Ми нічого не обіжаємося, так що все добре, ми вміємо дружити і ми вміємо любити. Ось так. Да. Так, тебе ж не показувати, ти в телефоні ходиш, блін, піпець, блін. На. Не, не, друзі, зараз вам покажу одну штуку, що я Ніці подарував, Нікі подарував колись. Ви дивіться, яка, вона як 3D-чашка. Тільки, блін, грустна, голубий глаз мій була. Да. Я їй колись зробив подарунок, ніхто ніколи не бачив цей подарунок. І що ще зробив? І ще отаку тарілку. Я ж котик. Да, котик. В тебе навіть інстаграм котик, Катюня. Да. Ти прикинь? Ох, і класна, блін, чашка. Ну, не передаст, не передаст телефон. Це сама козирна, да. Просто тут, телефон... Тут навіть уси, бо я ті брови. Да, телефон не передасть, але щоб ви розуміли, це просто кайф. Це не чашка, це якась... Да, я люблю. Крута штука. Я тепер буду їсти, піти, п'ять чашки. Боже, що у нас тут? Ми зараз, в общем, все розгрібаємо. Я купила... Мені огірки, мама, Нікіта. О, нічого себе. Этот презентант. Это для зубных щеток. Ой, клас, оцей вообще крутий. Красивее, оце набагато, да? Конечно. Только... Він падать не буде, той падає вечно. Только он, наверное, не влезет туда. Там круглее, а этот квадратней больше. Нормально, пішли попробуем. Пішли. Мама сказала, что этот презентант не будет. Типа, ну... Мама.
Конечно. Так ты что, блин? Ты диви, яка красота. Лучше, чем... Та, конечно, він, блин, не буде так падати, чем ці. Можна вот так сделать мило. Или вот так. Це ж, да, мило там, там, наверное, вот там, да. Вот так, чик-чик-чик собі. Клас? Класно. Лучше, чем вот конечно, это? Конечно, лучше. Кому що? Мені... Мне кажется, вот этот цвет как-то побелее. Этот, не, мені оцей наоборот, блин, вообще прям не нравится. А, ну все тогда. Все. Пошли, я Саша кое-что купила. Что? Та, что ты взломал? Я взломал? Что я взломал? О-о-о, подруга! Растала. Быстрее, что это что? Ё-моё. Это вода. А ну тебе покажи, сколько ты крепит. Нет, все нормально. Растала, бегом. Блин, а что ему это там осталось? А тебе нормально. Ого! Кстати, скажи, какая самая вкусная шоколадка? Вот это самая вкусная шоколадка в моей жизни. Я не знаю, даже когда вот эти большие, ну, как называются большие шоколадки вот эти по 100 гривен? Ну, милк, блин. Забыла, короче. Блин, забыл я тоже. В общем, это самая вкусная шоколадка в моей жизни. Когда-то в детстве, когда я еще была маленькая-маленькая, ты должен еще помнить, там была корона. Да, корона с орехами. Так. Она была очень вкусная, но сейчас она испортилась. Сейчас корона вообще не такая, как была раньше. Вот такие вы купляете. А вот это она мне напоминает вот это детство, корону с орехами. Реально, такая вкусная. Скажи? Если будет у вас змога, купляйте такие шоколадки. Запомните, как они называются, миллениум. А, то есть миллениум великий? По-моему. Very Perry. Дуже вкусно. А вот это мне вообще не нравится. А это Женя, да. Да, це я прям, я балдею цих шоколадок. Где? Сейчас я покажу. Вот это для салфеточек. Мы теперь... Ну, это у меня умничка, девочка. В саду дому, в саду дому. Ты меня сама зачахал взялась, котик. О! Ой, ты моя умничка, класс. Крючки. Сейчас повешу. А, дивись. Зеленая. Ну ты моя хорошая. Ого, сколько ты всего. Ты вот этот. Ну не такое зеленое. Ну что, ты будешь. Ну то под бутылки. О, да, да, кстати, да, да, да. Это мама выбрала. Все, я пишу клеить. Крючки надо наклеить. А это бутылочки чистить. О, штучка. Кайф. Пошли. Попробуем, да? А де ж ми їх будемо клеїти? Отут, так? Ну так. Да. То, що я кота зламав? Так, да, ти зламав. Ну давай тут і не клеїть. Красиві ключі? Так, да, дуже, мені подобається. Я ще думала, покупати чи ні. Тому що думаю, блін. Чому ні? Моя моя дівчина. Я тобі дуже сильно люблю. Так? Да? Угу. За крючочки? Та взагалі я тебе люблю, не тільки за крючочки. Не тільки за крючочки? Ну то, що ти в мене є, ти в мене така хороша. Так? Да?